Біль, жах та суцільна розгубленість. До Дніпра приїжджають люди, до смерті налякані війною. Дехто навіть дивився її у вічі. У кожного переселенця своя історія. Слухала їх наша Анастасія Вільхова. Двічі переселенці. Тим лютим ранком сім'я Корнєвих мирно спочивала вдома, у Харкові. Як тільки почули вибухи, зрозуміли, війна увірвалася в їхнє життя вже вдруге. До 2016 року Корнєви жили в Луганській області. Коли народився первісток Кирило, переїхали до Харкова, аби подарувати малюку мирне дитинство. Але 24 лютого 2022 перекреслило їхнє щастя. Сразу же подвал. Там в подвалі как бы более-менее было, там диванчик стоял, ну и все. И она больше 8 дней сидела, ну, в подвале. Я там выносил, ну, получается, в соседнем подъезде. Там еду носил, разогревал как-то, ну, стреляли. Вот. Мы когда выезжали, было все тихо, и солнце светило нам, как бы, и как раз мы выехали, в тот же вечер начали бомбить наш район. Син зателефонував и сказав терміново виїжджати. Ділиться харків'янка Галина Борисівна. Разом із сусідами жінка просиділа в підвалі майже 20 діб. Мы там сидели все в подвале уже в последние вот эти вот дни, не знаю, вот все, кто на валерьянке, кто на пустырнике, кто на карвалоле. Выехать из Харкова на третьему тижні війни было складно. Водії відмовлялися, бо надто стріляли. Пані Галину зголосили забрати із собою зовсім незнайомі їй люди. Обычне человеческое внимание после всех, в общем-то, страстей, которые мы пережили, оно так трогает. Вот. И несколько дней я еще на валерьянке сидела, а потом так потихонечку стала отходить. Вот стала вот вас с вами вспоминать, оно опять вот как бы заживое. Заїкання та панічні атаки. Такі наслідки від освобождения русских у Віолетти. Дівчина – сирота. Їй вдалося евакуюватися з Харкова, та там у неї залишився хворі бабуся та дідусь. А на днях Віолетта дізналась, від ворожої ракети постраждала її квартира. Проходило время, ситуація становилася, ну, как-то более глобальной, то есть начали бомбить сильнее. Ми заходили в тамбур, у нас получается дві несущие стенки. Вот. И когда начинали сильно бомбить, мы сидели там. По возможності навіть спали. Родина Корнєвих, пані Галина та Віолетта сьогодні мешкають у шелтері, який організували в приміщеннях автошколи та фітнес-залу. Крім того, людей тут годують і намагаються повернути їм спокій. Долучилися до допомоги цьому шелтеру навіть діти з Німеччини. Вони зробили великодні писанки, вбиралися у вишиванки, огорнулись українським прапором і пішли вулицями Вільдесхаузена продавати сувеніри. Малим вдалося виручити майже 4000 гривень. За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, з України за 6 тижнів виїхали понад 3,5 мільйона людей. Ще 6,5 мільйона покинули свої домівки, але залишились в Україні. У Дніпрі, аби розселити вимушених переселенців, облаштовують фітнес-центри, гуртожитки, готелі. Дають прихисток дніпрян і у власних домівках. Місто вже прихистило десятки тисяч переселенців. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».